Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. У ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до Єфесян святого апостола Павла. Браття, пам'ятайте, ви колись погане тіло, яких ті, що звуться обрізанням, довершеним рукою на тілі, звуть необрізанням, що ви того самого часу були без Христа, вилучені від прав ізраїльського громадянства і чужі заповітам обітниці, без надії і без Бога в цьому світі. Тепер же, ви в Христі Ісусі, що колись були далекі, стали близькі кров'ю Христа. У сьогоднішньому посланні, цьому уривку, який читаємо, бачимо, стаємо ще раз свідками того, що чудо, яке Христос сьогодні для нас чинить у Євангелії. Власне, ця скорчена жінка зі своїми недугами, яка є звільнена, тобто стала простою, тобто випростувалася для того, щоб дивитися більше не в землю, не бути пригніченою, але для того, щоб як вільні люди дивитися віч на віч і споглядати те, що Господь для неї зробив. У цьому короткому уривку з послання до Ефесян ми також разом з апостолом Павлом роздумуємо над тим, ким ми були до Христа і ким ми сталися через занурення в Христа у куполі хрещення. Може, нам є важко зараз згадувати або порівнювати себе, якими ми були до прийняття християнства. Але, може, вартує сьогодні у світлі цих слів апостола Павла роздумати, а ким би ми були без Ісуса Христа? Ким би ми були, якщо б ми Його не знали? До кого ми б зверталися, коли нам є важко? Хто би нам в наших тягарах, в нашій щоденності приніс надію? Апостол каже, що прийнявши Христа, ми прийняли віру в Бога як Отця, ми пізнали Отця, як ми молимося, ми виділи світло істини, ми прийняли віру. А далі ми прийняли надію, ми отримали надію, будемо там, де Христос, будемо разом з Христом. Ким би ми були, не маючи Христа? Колись у одному зі своїх послань Григорій з Назіанзо роздумував, ким він є більше, тобто, якби не Христос, ким б він був? Так само, як усі звірі, дихаємо, живемо, вмираємо, якби не Христос. Власне, він, який відкриває наш погляд, відкриває і дає нам новий сенс нашого життя, кличе нас до крокування за ним. Тому так дуже важливо сьогодні, вслуховуючись у ці декілька речень, з послання до Єфесян ще раз роздумати, ким би ми були без Ісуса. І чи я є вдячний за те, що Він своєю кров'ю мене примирив з Отцем, вчинив мене дитиною Божою. Господи Ісусе, не дозволь, щоб тягарі щоденності знову пригнітали нас. Допоможи пам'ятати, що Ти своїм словом нас зцілив і дозволив нам випростуватися в нашій щоденності. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.